Вітаю, друзі. Знаєте, є така приказка: дружина Цезаря поза підозри. Ну, тут, мабуть, так само. Забагато останнім часом з'явилось запитань до голови Нацбанку України Андрія Пишного. Взагалі, чим далі, тим питань більше, але відповіді менше. Але сьогодні ми поговоримо про головне, про доброчесність. Про доброчесність нашого головного банкіра і про те, що вийшло розслідування одночасно. Про нього. Різні. Я би повірив, що це інформаційна атака. Я би повірив, що це збіг обставин. Але забагато людей одночасно почали говорити про Андрія Пишного і вже не бояться це робити. І на моє запитання, а чому ви почали приносити цю інформацію, вони кажуть, ну тому що вже все. Терпець урвався. Дуже цікаво. Взагалі, я тут прочитав новину про те, що юристи звернулися до правоохоронців з проханням розслідувати походження елітної нерухомості родини екс-митника Ярослава Іляшкевича, яку виявили журналісти Громадського. Також до справи долучається НАЗК. Мені цікаво, а журналісти і юристи не хочуть одночасно перевірити ще й маєток голови Національного банку України Андрія Пишного. Ну, цікаво ж їм зайнятися, бо запитань знову стало дуже багато. Після розслідування, яке вийшло, з'ясовується, що дуже дивна історія з його будинком, який хоч і, відверто, не династія, але схоже з тієї ж серії. І мова якраз про це. Можемо поговорити і про те, чому, наприклад, у Державній Укрпошти нема банку, а приватна Нова пошта банк отримала. І до чого тут Пишний. Можемо поговорити, але важливо інше. Давайте розберемось з маєтком, бо щось про нього забагато стало інформації останнім часом. Я спробував звести все в один блог і хочу, щоб ви висловили свою думку. Все ок чи не все ок? Розкішний маєток площею майже 900 квадратних метрів в своїй декларації головний банкір нашої країни дуже сором'язливо називає садовим дачним будинком. 900 квадратів для садового будинку непогано. Це прям мі-мі-мі. Причому на папері він йому навіть не належить. Згідно журналістського розслідування, це офіційне майно його доньки Світлани із березня 2020 року. На той момент доньці банкіра було всього 22 роки. Де вона знайшла гроші на це і скільки коштує цей дачний будиночок? Андрій Пишний про це не вказує. Утім, для порівняння вдвічі менший будинок поряд на 400 квадратів журналісти знайшли за те, що він продається, за 2 мільйони доларів. 400 квадратів, а там 900 квадратів. Цікаво. Ну так, звісно, ми всі розуміємо, що може бути дива і може бути інша історія. Але автори розслідування Хапуга.ua пишуть таке. Ну так, звісно, 20-річна дівчина будує палац на 900 квадратів за мільйони доларів для свого татка будинку. Це пополя в неї на утриманні, а не схема легалізації доходів, питаю вже я. А що цілком нормально розповсюджена схема? Чи ні? І головне, чому походження мільйонів на Пишне будівництво нікого не турбувало та не бентежить досі? Задаються питанням автори цього розслідування. І, до речі, НАЗК, НАБУ і САП можуть поцікавитися цієї історії? Ці зараз не цікаво, а коли Пишний вийде з України, от тоді всі почнуть цікавитися. Просто хочеться отримати відповідь на це. До речі, а глядачка ринку нерухомості Вікторія Берещак каже, якщо ми дивимося на об'єкт, то бачимо приватний будинок із так званим господарськими добудовами. Це не означає, що приміщення для худоби, як звикли українці. Це, як правило, може бути гостєвий будиночок для розміщення близьких або товаришів, які приїжджають до родини. Це може бути будиночок для обслуговуючого персоналу, якщо він перебуває на території. Це може, звичайно, бути басейн, може бути лазня на території. У цілому це такий комплекс, який пов'язаний зі всією приватною інфраструктурою об'єкту. Звичайний садовий будиночок, дачка на 900 квадратів, який побудувала донька головного банкіра країни, тоді немає ще такої роботи, щоб заробити такі гроші. До речі, журналісти з'ясували ще один цікавий момент. Якщо це була, наприклад, гроші, які надали в борг самому банкіру, але банкір надав доньці, то тут треба, щоб це було в декларації, а цього теж немає. І головне, давайте, щоб закрити цю тему. Я не люблю чіпати взагалі дітей, це неправильно, але
Тут банкір сам все переоформив на неї. Найцікавіше, що це ж не одиночний випадок. Ми ж чуємо це постійно. Як наші чиновники і можновладці використовують цю схему. Та проблема не лише у вартості палацу цього, і не лише у походженні статків юної доньки голови Нацбанку. Проблема ще в тому, що звідки взялася земля під будинком та хто дозволив будувати прямо на березі річки, порушуючи закон. Світлана Пишна, судячи з витягів з Держкадастру, стала власницею 2 земельних ділянків на 10 і 18 соток у 2017 році, коли дівчині було всього 19 років. Ринкова вартість цієї землі на першій лінії біля води вимірюється сотнями тисяч доларів. І це не є таємницею. Теж про це фіксують журналісти. При цьому в декларації голови Нацбанку вказані сміхотворні 110 і 240 тисяч гривень за ці ділянки. Ну, мабуть, теж. Зіронечки, так сталося. Тож запитань стає все більше. І щось мені підказує, що незабаром буде ще багато цікавого про нашого головного банкіра. А ще він покази ж не давав, я так розумію, і він всього попереду. Ну, так, пане Андрію, чи ні? Більше того, мені щось підказує, що незабаром ми будемо дізнаватися про багатьох в нашій країні дуже-дуже багато. І коли хтось думає, що він Бога за бороду спіймав, то з'ясовується, що ні. Знаєте, тут є ще один момент. Від нас наші партнери з Євросоюзу вимагають, щоб ми виконували свої зобов'язання. Зобов'язання для того, щоб Україна стала повноправним членом євроспільноти. Ну, щоб нам відкрили кластери, почалися прямі переговори, і щоб нарешті Україна стала членою Європейського Союзу. Ми ж всі це хочемо. Але тут з'ясовується ситуація, що в нас є величезна кількість питань, які по доброчесності і по боротьбі з корупцією не виконані. Взагалі Україна виконала лише 15% реформ, необхідних для вступу до ЄС. Про це пише Guardian з посиланням на європейських чиновників. За їхніми словами, із плану з 10 пунктів, на які Київ погодився у грудні минулого року, було виконано лише 15%. За наявності політичної волі Україна здатна вирішити технічні переговори про вступ за 4 роки. 4. Особливу увагу зараз, слухайте, ЄС приділяє антикорупційним реформам, розширення повноважень НАБУ і САП, реформи правосуддя і зміцнення верховенства права. І тут питання, може якраз у нас і ніхто не хоче займатися реформуванням і проводити всі пункти в життя, які ми повинні зробити, щоб все було тишком-нишком, а у наших високопосадовців з'являлися оці маєтки на 900 квадратів. Не знаю, взагалі шлях країни зрозумілий, але реальні процеси можливі лише після зміни влади. А поки буде імітація бурхливої діяльності, гучні заяви, останніх буде особливо багато, але головне, що кожен, хто думає, що може пишно жити і не пояснювати, звідки гроші, буде стикатися з тим, що в нього будуть запитання від суспільства. Якщо зможе відповісти, це дуже добре. Але щось журналісти ставлять ці запитання, а пишних відповідей немає. Дивно? Давайте будемо чекати, що буде далі. Незабаром побачите. А я вам дякую, що ви поставили вподобайки, прокоментували, підписалися, поширили відео. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Це найголовніше. Підтримувати ЗСУ, приєднувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це і є запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.